Зірка – чемпіон. На стадіоні «Ікар» вперше відбувся юнацький турнір з футболу, присвячений 70-річчю перемоги над нацизмом та Дню пам'яті і примирення. Футбольне свято для дітей провела громадська організація «Кіровоград – європейське місто». Для нас пріоритетно именно уделять внимание молодежи, спорту. Я считаю, что это будущее нашей страны. Мы должны все объединяться и устраивать как можно чаще такие турниры. Немножко, конечно, погода подвела, но я надеюсь, это не станет камнем преткновения в проведении данного турнира. Я считаю, что такие мероприятия нужно проводить даже чаще гораздо, чем раз в год. Учасниками турніру стали 6 команд з Кіровограда та гості з Новоукраїнки і Гайворона. Перший тренер голкіпера збірної України Андрія П'ятова Вадим Бондар на змаганнях представляв футбольну академію «Зірки». Ми участвуємо двома командами. Одна команда 2004 року. Вот, они, как бы будем говорить, как по конкурсу играют. А вторая команда мы назвали «Шкиты», но здесь детки, которые на 2 года младше всех. Поэтому ясно, что им будет очень тяжело составить взрослых ребятам других команд конкуренцию. Но, тем не менее, это будет опыт. Найбільше емоцій Кубок перемоги викликав саме у найменших гравців з команди «Шкети». Мне очень нравится заниматься футболом, и эти турниры нам очень помогают. Мы добиваемся больших успехов в них. Поэтому я хотів би, щоб цих турнірів було намного більше, ніж зараз. На святковий настрій учасників турніру не вплинув навіть дощ, який поливав поле у перший день змагань. Зате у день вирішальних поєдинків глядачів та гравців радувала травнева сонячна погода. Спекотно було і на полі, де долю деяких ігор вирішувала лише серія пенальті. А у фіналі зустрілися дві команди Вадима Бондаря – 2004 та 5 років народження. Перемогли старші 3-0. Ми грали в командну гру, швидко переміщалися. Понравилося, що приїхало багато команд, і всі були сильні суперники, але ми оказалися найсильні. Організатори турніру не залишили без подарунків жодну з команд. А переможці отримали комплекти футбольної форми і Кубок перемоги. У подальших планах організаторів дводенного свята футболу ще не один цікавий захід у рамках проекту «Кіровоград спортивний». На сьогоднішній день ми плануємо зовсім скоро провести турнір, який ежегодний, це «Казак Челлендж». Ми проводили його в прошлом году. Ми ініціюємо соціальний спортзал. Я думаю, в ближайшее время ми його відкриємо. В цьому спортзалі зможуть займатися спортом абсолютно любой ребенок, який може по каким-либо причинам не мог собі дозволити це раніше, він зможе приходити до нас. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.